Вулкани, гори, лікувальні курорти, водосховища, кургани. Йдеться не про Європу, а про Дніпропетровщину. Уже третій рік поспіль обласний конкурс «Дніпропетровщина туристична» обирає кращий туристичний маршрут серед територіальних громад. Цьогоріч з 28 заявок обрали 10 кращих. За переможця голосували на обласному туристичному сайті. Хто став найтуристичнішим, знає наша Лада Донець. Від стежок мальовничими селами до індустріальних маршрутів. За звання кращих турів боролися 28 територіальних громад Дніпропетровщини. Царичанська готувалась цілий рік. Маршрут складали усією громадою. Він стартує, розказують, з тамтешнього музею. Далі маршрут веде так, що по самих-самих ізюмінках, цікавих місцях. Тобто, якби приїхали, то ми б показали, нам є що показати. Таке, що, ну, скажімо, не в усіх є. У нас є пам'ятка національного значення, на яку приїжджають і дуже багато хто селфі робить, все, що тільки можна. У нас гора Калитва є. Найкращий у регіоні маршрут визначали голосуванням на обласному туристичному сайті протягом липня. За дух Махновської вольниці Межівської громади віддали понад 4 тисячі голосів. Таким чином в анархічного вікенду перше місце. Іванівка туристична завжди рада своїм гостям. І я, господиня веселої козиної ферми, чекаю зустрічі з вами. Я напою вас цілющим молочком козиним, в якому багато вітамінів. Ви подуєте кози, зробите селфі з козами і козенятами. Чекаю зустрічі з вами. Це і катання на велосипедах, і відвідування садиб іванівських жителів, а також інші родзинки. Ви побуваєте на справжньому махновському весіллі, то ми вас запрошуємо. Перш ніж взятися за розробку локальних маршрутів, учасникам надали певний алгоритм. За ним і визначали переможця. Усі громади підійшли відповідально. Були такі маршрути, які викликали дійсно таке бажання відвідати, подивитися цей маршрут наочно. Обласний конкурс на кращий туристичний маршрут проводиться утретє. Щороку претендентів стає все більше, адже місцевий туризм розвивається. Основне завдання нашого конкурсу – це щоб галузь туристична являлася одним із джерел наповнюваності місцевих бюджетів. Усіх учасників нагородили дипломами, а переможців – грошовими сертифікатами на 18, 12 та 10 тисяч гривень. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».